веселий, гарна погода, гарна. Внучка наша виграла якісь призи, малювала блин, малювала пташечку розмальовки. Дуже смачно все, дуже радісно. Пекли, нажарили з м'ясом, з сиром і дуже багато. І вона дуже хороші блини. Ну, вона в мене дуже стіснітельна. А взагалі праздник хороший. Блінчики далі нам. Спасибо їм за це.